Ви казали, що вдарило так сильно, що уламки розлетілись аж на два квартали. А на цю годину що відомо про втрати окупантів і про масштаби руйнувань? Сьогодні невеселий день в цілому тих, хто захопили наше місто 24 лютого. Але щоб зрозуміти, що зруйновано сьогодні, треба трохи передісторії. З 24 лютого рашисти захопили декілька основних підприємств та військову базу, на якій базувалася наша військово-транспортна авіація. І аеродром безпосередньо регулярно піддається атакам наших сил супротиву, і рашисти вже не можуть там розміщатися, не можуть розміщати там свої самоліти, гвинтокрили, то повністю не дієспособна вже для них військова база. Також вони захопили декілька промислових підприємств. Одне з основних є колишній завод «Рефма». Там рашисти розміщували в цехах, які по десяткам тисяч квадратних метрів, свою військову техніку броньовану. Також на території офісної будівлі розміщували казарми, де жив і працював їх особовий склад. Здебільшого це представники спецслужб ФСБ. Тож сьогодні зруйновано повністю ця будівля, де була казарма їхня. Повністю два верхніх поверхи зруйновані. Також зруйнована та будівля, в якій вони влаштували склад своєї військової техніки та боєприпасів. Уламки дійсно розлетілися на два найближчих квартали. Досі повністю перекритий рух в нижній частині міста Мелітополя. І зараз наразі не можуть наші мешканці добратися туди та подивитися, що там відбувається. Але на цьому не закінчився досить сумний день для рашистів в нашому тимчасово окупованому місті Мелітополі та Мелітопольському районі, тому що ближче до вечора, приблизно в 16:00, було також серія вибухів та повністю зруйнований залізнодорожний міст поблизу міста Мелітополя, 10 кілометрів приблизно. Цей залізнодорожний міст забезпечував шлях для їхніх потягів, які доставляли боєприпаси та військову техніку. Тож логістика рашистів чергово потерпає невдачі, і вони тепер не зможуть потягом доставляти боєприпаси та військову техніку до Херсонського та Запорізького напрямку фронту. Ну, це насправді для нас зараз дуже хороша новина, особливо враховуючи те, що ми читаємо і чуємо те, що стосується Херсонського напрямку. Так, а які втрати, це уточніть нам після цього першого ранкового ще вибуху, після першої бавовни? Це точно зруйнованих десятки одиниць військової техніки, і це точно десятки поранених або повністю вбитих рашистів, які відпочивали в цих казармах. Але точну цифру наразі не можемо сказати, її точно повідомлять наші спецслужби, які володіють повноцінно цією інформацією. В одному з останніх інтерв'ю своїх ви говорили про те, що весь Мелітопольський район – це зараз така ніби суцільна база окупантів. Яка ситуація у місті? Скільки там залишається цивільних людей? І що вам відомо? Коли ми кажемо про цивільних людей, які залишаються в місті Мелітополь, треба поділити їх на дві частини. Перш за все, це мешканці нашого міста, які не виїхали з тих чи інших причин. Здебільшого це через те, що є літні батьки, які просто не здатні виїхати з тимчасової окупації. Таких людей меншість, їх залишилося менш ніж половина, приблизно 50-60 тисяч цивільного населення. Але сьогодні до міста Мелітополя приїжджає величезна кількість мешканців, які ніколи не проживали в нашому місті. Наприклад, з Донецька, наприклад, за останні декілька тижнів з Херсону. Також раніше рашисти масово завозили свої сім'ї з віддалених куточків Російської Федерації, тому що їм подобається наше затишне курортне місце на півдні України. Тому вони раніше завозили, але коли зрозуміли, що ніхто не залишить Мелітополь, його точно будуть звільняти, то вони повивозили свої сім'ї. Наразі ситуація в місті Мелітополі, її можна окреслити як депресивну та небезпечну. Чому депресивно? Тому що, перш за все, 80% наших мешканців залишились без роботи. Живуть лише на заощадження. В медикаментів в лікарні майже немає, рашисти їх не завозять і вже другий місяць не дають нам доставляти волонтерами, як це було раніше. Наприклад, буквально вчора ми намагалися передати з Запоріжжя розхідні матеріали для проведення процедури гемодіалізу. В Васильівці на блокпосту їх просто викинули орки і тим самим поставили в черговий раз під загрозу
загрозу наших хронічних хворих, які регулярно потребують процедуру гемодіалізу. На жаль, також ситуація ускладнюється і тим, що освітній простір не працює, і расисти просто вводять наших дітей в школу, наражаючи їх на небезпеку, тому що майже в кожній школі є в підвалі склад боєприпасів. Це вони навмисно роблять, аби прикриватися нашими дітьми. І це точно не про освітній простір. Вони вранці обшукують дітей, щоб вони не принесли нічого до школи, не випускають продовження дітей на перерви і змушують їх співати гімн Росії та слухати якісь там патріотичні пісні. Тож в цілому ситуація вона депресивна. Люди намагаються покинути якомога швидше тимчасово окуповане місто. І, звичайно, що вона небезпечна. Небезпечна вона, перш за все, через те, що людей масово викрадають. Людей садять в полон, до людей чинять тортури, їх б'ють током і потім заставляють, змушують щось казати там на камеру. Але ми вже чітко бачимо, що все, що кажеться на камеру, це не відповідає дійсності, тому що під муками, під питками дійсно наші люди готові робити все, що завгодно, щоб вибратися звідси. Тому ми рекомендуємо нашим мешканцям виїжджати з тимчасової окупації. А для тих, хто залишається, наскільки важкою буде зима, яка ситуація в місті щодо опалення? Бо розуміємо і підозрюємо, що складно із цим, як і всюди, тим паче на тимчасово окупованих територіях. Сьогодні не прогнозована ситуація, яка буде на тимчасово окупованих територіях взимку. Перш за все, через те, що рашисти захопили місто Енергодар та Запорізьку атомну електростанцію, сьогодні є постійний перебої з електрикою на території тимчасово окупованої частини Запорізької області. Тому що живиться вона зараз від нашого Криму, а потужності там не вистачає. Звичайно ж, коли пропадає електрика, пропадає одразу вода, мобільний зв'язок, і це є постійні перебої. 3 місяці на території тимчасово окупованого міста Мелітополя не було газу. Газ лише почали подавати декілька днів тому, але роблять це достатньо не швидко, повільно, і тому ми не можемо сказати, коли в кожному будинку буде газ. Тож сьогодні прогнозувати, як буде зимою в тимчасово окупованій території, неможливо, тому що рашисти ніколи не думають про людей, рашисти не думають про цивільних мешканців, вони думають лише про себе, як захопити та вкрасти більше. Дякуємо вам за те, що знайшли час розповісти про ситуацію в Мелітополі. Наші думки зараз із цими героїчними людьми, які тримаються і попри все вірять, що Україна переможе і Україна повернеться у Мелітополь. Дякуємо вам. І з нами на зв'язку був міський голова Мелітополя Іван Федоров.